Добрый день, Полтава! Здравствуй, Украина! Сегодня, как обычно, в пятницу, мы в офисе Полтава водоканала. Евгений Забышин нам расскажет, что у нас происходит. Доброго дня, шановні полтавці! По підсумкам тижня цього тижня, що минув, на сьогоднішній день можемо підсумувати те, що бригади всі працювали наші аварійні в штатному режимі. На жаль, кількість аварій та заявок залишається на значному, так скажемо, високому рівні, що не радує це. Отже, по службі водопостачання у нас було заявлено 91 заявка від населення, отримали ви на ремонти водопровідних систем. Виконано 81, 10 штук на сьогоднішній день знаходиться ще в роботі. Було виконано 10 розкопів, проведення ремонтів з розкопуванням ґрунту, з порушенням елементів благоустрою. Це по різним вулицям міста, так, нема такого чітко вираженого скупчення в одному мікрорайоні. Витоки з колодця 9 штук було ліквідовано. Декілька робіт було проведено на водогонах міста, це діаметром 500 мм, це значні, але були не надто, так скажемо, значущі пориви. Тобто сталева труба зіржавіла і невеликий отвір виявили, і тому, так скажемо, незначний, але значущий ремонт для мешканців. Тобто провели без переклюк, без остановки водогонів, без скиду води, тобто так скажемо, малою кров'ю обійшлися. Це радує. Було дві таких роботи, там на Ливаді ремонтували почурівни, водогін. Справились з задачею нормально, вважаю, наші бригади. І на проведенні були роботи такі ж на підходу до Полтави водогону від 5-го водозабору в селище Петрівка. В полі, там є теж наші мережі, приходять повз трасу, яка на Диканьку йде. Були виявлені також незначні витоки на поле, що заважало сільхозроботам, тому оперативно теж було прийнято рішення виконувати ці роботи. Вдалося теж без зупинки водозабору, без скиду води, тобто під тиском бригади ліквідовує. Ці роботи дуже цікаві зі своєї сторони, для того, хто не розуміє, для картинки, так скажемо, в свого часу там взимку такі роботи проводяться, коли є фонтан води, пар. Чоловік в розовому костюмі спускається. Картинка красива. Тобто, дуже цікаво, але вдалося це, так скажемо, все ліквідувати оперативно, усунути ці пориви і запобігти втратам води значні. По службі водовідведення, на жаль, заявки, скажімо, теж не зменшується кількість засмічень. За цей тиждень 175 штук отримали ми заявок, 163 виконали. Вдається виконувати оперативно. Як я вже раніше казав, що організовано роботу бригади в нічний час, тобто де такі суттєві засмічення, нам раніше ми чекали ранку, щоб бригади аварійні поїхали, то зараз вдається за ніч до 10 заявок виконувати. Це теж допомагає якби побороти цей наплив. Хочеться відзначити, що на свята населення все відпочивало, і заявок, скажімо так, за неділю, понеділок, вихідні дні, було 1-2 заявки за добу по мережі каналізації. Але у вівторок, який був як понеділок, більше 50 заявок. Тобто то, що не добрали как бы, по заявкам в день вихідних днів, що там мешканці да, десь трошки так теж вирішили, що почекати, і масово було наплив, тобто бороли ці дні, так скажемо, цей масовий наплив цих заявок. Але вдалося теж переломити цю ситуацію. Також було виконано дві розкопки. Одну на Гнівській 8 закінчили ми там, де я розповідав, теж біля ставків, щоб запобігти виливу стоків в ставки. Там виконали, вже благоустроїли, засипали цей рівчак. А зараз проводимо напроти Макдональдсу розкопування теж на каналізаційній системі за допомогою обічайки, це залізного такого пристрою для запобігання обрушення ґрунту. Там теж 4 до 4 метрів глибина, діаметром 300, замінюємо трубу, тому що пропала зовсім, теж там на підпорі була ділянка каналізаційної мережі, то вимушені довести все до ладу. Я думаю, ще пару днів ми там теж закінчимо ці роботи і будемо займатися відновленням порушених елементів благоустрою. Декілька було на цьому тижні звернень мешканців, там як по Коцюбинського, як і по іншим містам, по Андріївського, Європейський.
на якість виконання саме робіт після проведення ремонтів працівниками водоканалу, то хочу зазначити, що є такі певні моменти, але вони всі підконтрольно, як сказати, з нашого відома. Тобто там були місця, де взимку проводилися аварійні роботи, і на значну глибину засипався цей ґрунт, хоч він не уплотнявся, але ви розумієте, що воно грунтки були, да, не запобігти усадці. Тому було прийнято рішення для того, щоб радувало глаз і не заскажало людям, провести поверхневе асфальтування. Ми повторного використання, в нас є установка, яка з асфальту, який раніше був демонтований на якихось ділянках, ми зварили вторично, да, і поклали цю ділянку. Зараз вона просіла значно, ми оградили і готуємося вже на чистову його робити. Тобто десь такі є моменти, саме, які потребують часу для того, щоб відновити якісно саме. На жаль, нема в нас такого обладнання, можливо, що якби був повний набір техніки, щоб було там спеціальні трамбівки, спеціальні екскаватори, щоб зразу все та, так як ми бачимо за кордоном, де декілька разів ми присутні були, то показували нам такі, що на протязі доби відновлюється повністю. Тобто порушується асфальтне покриття і відновлюється все за добу. Це якби є до чого стремитися і нам, так що будемо над цим працюємо щоденно. Значить, по диспетчерській службі хочу сказати, що працює вона також в цілодобовому режимі. Телефон диспетчерський незмінний 56-96-00. Зараз працюємо над питанням щодо введення додаткових мобільних номерів для зручності населення, щоб були там МТС. В основному люди на старі, зараз переходять всі на мобільний зв'язок, тому накладно, дорого. Как быстро и в какое время произойдет, вот, чтобы была возможность мобильного? Ну, планируем, что на протязі травня месяца мы за месяц все работы информуем мешканців, розвісимо об'яви, щоб всі знали. Адже оперативність це теж нам допомагає, ми зазнаємо менших втрат щодо нашого товару, це води. І також для мешканців приємно, коли реагування на ті чи інші виклики своєчасно відбуваються. Хімічною хімбакалабораторією нашого підприємства здійснено, відібрано 58 проб води, по яких зроблено 348 аналізів по різним напрямкам. Вся вода за цей тиждень не було відхилена від речини, не обнаружили. За аналізами здається, що вона з моменту освячення на водохреща ще вона властивості свої не втратила, те, що цілюще. Так, и вопрос у меня такого характера. Скажите, раньше были факты воровства люков. Как сейчас вы видите, происходят такие факты, проскакивают, что украли люк? Вот именно как, ну, сдают металлолом, их там как-то дробят. Ну, якщо були пікові такі в минулі часи, то зараз такого піку не наблюдається, але, на жаль, є такі випадки. До сих пор трапляються, да, так що. А как вы с этим боретесь, и что вы вот украден люк? Какой-то пластиковий, полімерний вложити. Наша задача по зверненню, якщо ми отримали інформацію про викрадення люка, відсутність люка, ми не знаємо, що з ним трапилося, аварійну бригаду направляємо. Перше, це треба заградити місце того, щоб не допустити пошкодження там або автотранспорту, або пішоходів, щоб ніхто не втрапив в цей відкритий люк. Це перше, що робимо. Тоді визначаємо характер, що там, чи сталося, чи зруйнувався люк внаслідок експлуатації там дорожньої транспорту, або дійсно він викрадений, що нема слідів ні обічайки, нема ні самого люка. Тоді ми замовляємо, наш відділ з буту доставляє нам люк. Ну, чаще всього це металічні. Ми визиваємо поліцію, представники поліції, фіксуємо в поліцію. Назад все-таки металічні ложаться, там чугун, по-моєму, чи що? Чугунні люки, так. Да. Адже практика показала, що навіть застосування полімерних, ризових, там декілька є модифікацій на проїжджій частині саме з інтенсивним рухом, не дають того ефекту. Асфальтне покриття руйнується по кругу, викрошується, тобто і вони руйнуються. Тобто саме надійне це чавунний люк на проїжджій частині. Да. Де зелена зона або пішохідна якийсь, там можна ставити полімерні люка, там садові такі, як в епіцентрі, там є такі. Тобто підходимо індивідуально. На жаль, в багатьох випадках, де масово, допустимо, де дворова система каналізації, то не вдається там всі люка відновити одночасно, то ми використовуємо тимчасові накриття, але, на жаль, вони по року можуть слугувати. Це залізобетонні кришки, такі квадратні, могли бачити.
КПшки, как бы, цим теж ми користуємося, вони виручають нас, щоб тимчасово усунути как бы, отвір в землю, щоб не було пошкоджено ні людей, ні техніки. Ну що, все? Да, ну, такі у нас новості. Всім удачі, не вируйте люки. До побачення. Всім до свидання.